Поблизу Луцька 1857 року народилася польська письменниця і акторка Габріеля Запольська. Зростала вона, бавлячись ляльками з місцевими дітьми, у маєтку в селі Прилуцьке. У своїй творчості Габріеля зверталася до заборонених тем та ідей фемінізму, що викликало звинувачення у моральності. Як акторка, Запольська підкорювала сцени Польщі і Франції, а згодом заснувала власний театр, де ставилися її п'єси. У творах збереглися описи Волинського краю і місцевих людей, з якими товаришувала Габріеля. Маленькі спогади з великої історії.